На Закарпатті знайшли прихисток майже 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Вразливі групи осіб можуть зіштовхнутися з порушеннями своїх прав. В області здійснено понад 14 моніторингових візитів до місць розміщення внутрішньо переміщених осіб. Про це говорили на нараді регіонального представника Уповноваженого з прав людини з головами територіальних громад. Це в місті Ужгород, Мукачев, Хуст, Хуський район. За оперативною інформацією Мінсоцполітики, з початку воєнного вторгнення в Україну російських військ до органів соціального захисту населення звернулося понад 2 мільйони осіб для взяття на облік ВПО. З них отримали довідки про взяття на облік майже 2 мільйони осіб. Загалом з 2014-го органами соціального захисту населення взято на облік 3 мільйони 157 тисяч внутрішньо переміщених осіб. За результатами моніторингових візитів до пунктів тимчасового розміщення ВПО на території України було виявлено ряд проблемних питань. Перше – це поновлення втрачених документів. Ми направляємо звернення зараз до Державної міграційної служби щодо сприяння в поновленні втрачених паспортних документів внутрішньо переміщеними особами за тимчасовим місцем перебування. Забезпечення окремим житлом сімей внутрішньо переміщених осіб, забезпечення ліками осіб з хронічними захворюваннями, цукровий діабет, серцеві захворювання тощо, надання психологічної допомоги, зокрема дітям. Дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб потребують психологічного супроводу. На жаль, не у всіх місцях, де перебувають на сьогоднішній день внутрішньо переміщені особи, є можливість надавати їм таку допомогу. Для усунення недоліків направлені звернення до обласних адміністрацій та органів місцевого самоврядування для забезпечення вимушених переселенців усім необхідним. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита повідомляє, на Закарпатті порушень прав людини не зафіксовано. Усі наявні проблеми оперативно вирішують. Обговорились питання щодо можливих фактів порушення прав людини, яких наразі на території області не зафіксовано. Є окремі труднощі у нас з реєстрацією, тому що сервери, якими користуються представники соціальних служб, вони перевантажені і, відповідно, потребує зараз додаткове фінансування для того, щоб оновити, придбати нові сервери. Над цим ми зараз працюємо, і найближчим часом будуть придбані нові сервери, які дадуть можливість швидше обробляти інформацію щодо реєстрації переселенців. Серед 400 тисяч переселенців зареєстровані та отримали статус ВПО близько 150 тисяч. Вони вже отримують передбачену їм фінансову допомогу. З них уже порядка 60 тисяч отримали першу допомогу від ООН у розмірі, кожен член сім'ї отримав 2220 гривень. Також є ряд урядових програм, в рамках яких також кожному члену сім'ї виплачується 2000 гривень, а також членам сім'ї, які з інвалідністю, 3 тисячі гривень. Таким чином, сім'я, там, яка складається батько, мама і троє дітей, отримує досить серйозну суму для проживання, приймаючи при цьому можливість безплатно харчуватися в територіальних громадах. Як я раніше зазначав, що ми також працюємо для того, щоб допомагати територіальним громадам. Також працюють в напрямку покращення житлових умов та харчування вимушених переселенців. Потребуючим територіальним громадам допоможуть з забезпеченням продуктами харчування для ВПО. І відповідно за рахунок програм ООН нами на сьогодні вже отримується близько 400 тонн муки, 100 тонн гороху. І також ми працюємо і в інших напрямках отримання продуктів від різних благодійних організацій. А також сьогодні запланована також нарада щодо встановлення визначення об'єктів комунальної власності, які є в такому стані, де неможливо зараз проживати, які будуть також профінансований ремонт, встановлення вікон, дверей і також буде надана можливість проживати там ВПО. Також за ініціативи президента в рамках урядових програм на Закарпатті підготували під викуп 500 квартир для тимчасового розміщення вимушених переселенців. Кошти будуть виділятися і на будівництво житла для ВПО. Вже є проекти, за якими будуватимуть нові будинки для переселенців.